ви дивитесь новини АТН. В студії Юлія Журавльова. І спочатку коротко про головне. Ходити по вулицям можна. Символізувати наругу, яка здійснювалася під час багатьох років більшовицького терору, можна. А от синьо-жовтим прапором піднімати не можна. Червоний стяг в Україні поза законом. Рішенням Конституційного суду піднімати радянський прапор перемоги поряд із державним жовто-блакитним не можна. ДК, куди ми переїжджаємо, там не буде отоплення, тому мені не дуже удобно туди буде ходити зимою. У Первомайському школу мистецтв переселяють, щоб віддати кабінети чиновникам. Батьки дітей та вчителі на знак протесту готові голодувати. Почали портити вначале рами. Краска з рам почала, кажется, підніматися, а потім опадала кожен раз. І я спортила повністю собі окна. Боротьба зі спекою у власній квартирі. Через помилку комунальників в квартирі харків'янки Ольги Житіної температура повітря вже 10 років не опускається нижче плюс 25, навіть узимку. Використання червоного прапора поряд із державним суперечить Конституції України. Таке рішення ухвалив Конституційний суд. До Феміди із вимогою розтлумачити закон про червоні прапори звернувся депутат від НУНС Юрій Костенко, обґрунтувавши клопотання неоднозначним ставленням до прапора в різних регіонах країни. Суд визнав неконституційною лише частину закону, яка стосується підняття червоного прапора поряд із державним. За висновком суддів, ухвалюючи зміни, депутати порушили процедуру. Проголосували не двома третинами голосів, а значно меншою їхньою кількістю. Натомість інші пункти щодо червоного стяга залишилися чинними. Сьогодні червоний прапор знову став причиною сутичок. Поки суд оголошував рішення, під його стінами протестували свободівці та комуністи. Перші – проти використання стягу, другі – проти заборони його використання. Колишній нардеп від КПУ Юрій Соломатін під'їхав до суду на автомобілі, над яким майорів червоний прапор. Від розправи чоловіка вберегли лише правоохоронці. А ось комуніст Євген Царьков, який вже з трибуни парламенту розкритикував рішення Конституційного суду, стусанів не уник. Бютівець Олег Ляшко в такий спосіб відстоював іншу точку зору, але комуністи опинилися у більшості. Вони кажуть, рішення Конституційного суду є неправовим і кон'юнктурним. В Харківському обкомі запевняють, у своєму рішенні судді опиралися на лінію партії влади, яка поступила своїми передвиборчими обіцянками, щоб на тлі економічного та соціального провалів відвернути увагу людей. Це один із шагів, який сьогодні предпринимається для того, щоб перевести країну в ручне управління. Такі рішення сіють хаос, такі рішення обостряють соціальну ситуацію, і це дозволяє правительству в дальнейшем переходити в режим ручного управління. Других, я вижу, очевидно, правительство не бачить можливості сьогодні яким-то образом справитися з ситуацією. Політолог Володимир Нікітін, навпаки, бачить у такому рішенні не старт нової конфронтації, а можливий початок нового діалогу між Заходом та Сходом. Говорить, що після 20 років імпортування символіки з правого берега було цілком виправдано, що більш економічно успішний лівий берег спробував затвердити свою символіку як державну на теренах України. Вот этот вот компромисс гнилой приводит там к неудаче, поэтому компромисс надо искать вместе. И отмена Конституционным судом, который, в общем-то, безапелляционный арбитр является сегодня нацией, да, это вот отмена, я так рассматриваю, политически, вне зависимости от интересов отдельных людей, составляющих этот суд, как движение к компромиссу. Вот другое дело, как его воспримут, как компромисс или как слабость, понимаете? Праві не приховують, що сприйняли рішення суду зовсім інакше, як окозамилювання замість рішення проблеми. Свободівці впевнені, в Україні треба заборонити комуністичну символіку як окупаційну та тоталітарну. Своє категоричне ставлення до стягу вони і намагались довести під стінами суду, коли витягли прапор Соломатіна, порвали його та кинули на землю із гаслами «Комуняку на гіляку» та «Ні червоній чумі». Ходити по вулицям можна. Символізувати наругу, яка здійснювалася під час багатьох років більшовицького терору, можна. А от синьо-жовтим прапором піднімати не можна. Скажіть, будь ласка, в чому ж така феноменальна сила цього, з дозволу сказати, рішення? А її немає. Вона призвана якось просто випустити пару, начебто щось вийшло, а насправді нічого не вирішити.
З урахуванням напруги, говорить політолог Валерій Дудко, рішення Конституційного суду не поставить крапку у конфлікті використання в Україні червоних прапорів. І причина не лише у праві депутатів переголосувати закон. Експерт говорить, що сама ідея зіштовхнути радикальні політичні сили і таким чином похитнути їх політичне становище була невдалою технологією. Тому спочатку регіонали запевняли у юридичній обґрунтованості закону, а тепер підтримують рішення Конституційного суду. Это тот же ляп, который, по сути дела, произошел с налоговым кодексом. Итак, всем объявленных реформ партии регионов или партии власти, принятые Верховной Радой, свидетельствуют, что в каждом решении больше политики, нежели здравого смысла или соблюдения законов. Вот это и определяет тот пиар, в котором существует нынешняя власть. Комуністи ж, у свою чергу, говорить експерт, продовжать використовувати тему червоного прапору для власного піару. В КПУ вже заявили про захист своєї законодавчої ініціативи та оголосили про намір підняти червоні полотна 22 червня, як на Сході, так і у Львові. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевізійної новості. Батьки та вчителі Первомайської школи мистецтв збираються оголосити голодування на знак протесту проти переселення закладу. Кажуть, нова будівля, яку пропонують чиновники, незручна для дітей, навіть не опалюється. Натомість до теплих приміщень дитячої школи мистецтв незабаром планують переїхати самі посадовці. Ці будівлі школа мистецтв працює вже 20 років. Тоді, каже колишній директор, а зараз вчитель Микола Калініченко, все найкраще було дітям. Приміщення для маленьких митців надав райком партії. Нинішні ж депутати міськради навчальний заклад звідси виселяють. Категорично проти і вчителі, і батьки, і самі учні. В общем, всі недовольні, тому що це здання дуже хороше, і умови дуже благоприятні. А туди, куди нас хочуть привезти, там, во-первых, говорять, що дуже холодно зимою, там взагалі невозможно работать и не приспособлена для, как для художества. ДК, куда мы переезжаем, там не будет отопления, поэтому мне как бы не очень удобно туда будет ходить зимой. И да, и если такие морозы зимой будут, то вообще как там учиться можно рисовать. Взимку в будинку культури, куди хочуть перевести одне з відділень школи, 6 градусів, кажуть вчителі. У валянках там співають навіть дорослі хористи. Микола Калініченко запевняє, ані температура, ані освітлення, ані планування школі не підходять. Ми розуміємо, що це приміщення адміністративне. Ну, коли б нам надали приміщення, яке відповідає всім вимогам, ми б перейшли. Хай би підготували нам таке приміщення. Ми перейшли і працювали б з дітьми. Куди планують перевести їхніх дітей, вже встигли подивитися і батьки. Ми туди зайшли в то здання, посмотрели. Коридорочки дуже вузькі. Там еле-еле тускнеет цвет. Ступенька. Я оттуда так летела. Я вам не передам. Ну, это же детки. А вдруг что-то случится? А вдруг пожаробезопасность? Это ужас. Окна шатаются. Єдина, хто не обурюється такими змінами, нинішня директорка школи мистецтв. Але при цьому висловити власну думку щодо рішення депутатів жінка не наважується. Будьте любезні. Давайте я провокаційні питання, я відповідати не буду. В мерії Первомайського не приховують, будинок культури «Хімік» дійсно потребує серйозного ремонту. Не приховують і того, що грошей на це немає. Так само відверто заступник мера каже, до теплого і світлого приміщення, де діти навчаються зараз, невдовзі переїдуть самі можновладці. І чому скривати це? Це адміністративна будівля. І на сьогоднішній день соромно, що виконком і рада знаходиться в громадському центру, де на сьогоднішній день рядом і кругом, і в цій будівлі магазини. Ви знаєте, щоб інвесторів пригласити сюди, теж це приміщення повинно відповідати. При цьому заступник мера наголошує, у школи вже немає лімітів на опалення. І якщо її не перевести, вона взагалі може не відкритися взимку. Батьки ж учнів готові навіть платити вдвічі більше за навчання. Вже написали листи до мерії, губернатору, до прокуратури та навіть президенту. Губернатор Михайло Добкін розібратися в проблемі наказує підлеглим. Якщо там чисті емоції, значит, нужно принять одно решение. Если там действительно нарушаются права детей и трудового коллектива, значит, сделать так, чтобы эти права не нарушались. Убедить. Действовать строго по закону, учитывая, что пока
на уровне слухов затронуты права детей. Этого быть не должно. Я не думаю, что Дом культуры «Химик», в котором я лично был, это то помещение, как описывается, которое без отопления, без удобств там, и непригодное. А поки чиновники думають і розбираються, батьки і вчителі школи мистецтв кажуть, відстоювати людські умови для своїх дітей будуть до останнього. Готові навіть голодувати. Світлана Сірик, Марина Ніколаєва, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевізійні новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі в регіональному випуску. У мене почали портитися вначале рами. Краска сам начала, кажется, подниматься, а потом опадала каждый раз. И я испортила полностью себе окна. Боротьба зі спекою у власній квартирі через помилку комунальників. В квартирі харків'янки Ольги Житіної температура повітря вже 10 років не опускається нижче плюс 25, навіть узимку. В університеті повітряних сил святкують випускний. За традицією підкидають монетки і затоптують їх у землю. Осадки ми очікуємо приблизительно, так скажемо, більш существенні, це 20-го числа. Тобто 20-го числа там днем повинні бути опять осадки, температура приблизительно так 23-28. Синоптики прогнозують дощовий червень і спекотні липень та серпень. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд.